Вели гетто тут теж, всі євреї, вони відкрили всі камери і всіх розстріляли. То кров текла на скалу річкою. У колишньому монастирі сестер домініканок архістратига Михаїла в Кам'янці-Подільському радянська влада в 20-х роках 20-го століття влаштувала тюрму. В підземелі – катівню, а німецькі нацисти під час окупації в 40-х роках зробили тут гетто, розповідає місцевий працівник, який разом із рештою будують тепер тут реабілітаційний центр для українських військових, розповідає єпископ Кам'янець-Подільський Леон Дубравський. Центр для тих, котрі військові поранених, покалічених духовно, фізично і так далі. Ми не ділимо людей на католики, православні. Це було б дуже неправильно. Інший працівник показує знаряддя катування – дошку з гострим залізячем. Ти бачиш, катали людей. І по плечам били, ще по ногам, чи я знаю де. Бачите, це таки катували так людей. Понаходили, коли розкопували. Розкопали тут чимало людських кісток, деякі залишили для відвідувачів майбутнього музею, каже науковий співробітник Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника Валерій Сторчовий. Тут саме в підземеллях були поховані рештки тих людей, які розстрілювали там в 30-х роках, найбільше якомусь 37-му році. За деякими спогадами, наприклад, в день привозили до 100 чоловік. За його словами, із цієї сотні 20 відправляли в табори на північ, решта зникали безвісти. В якихось 50-х, 70-х роках то процеси реабілітації проходили, родинам приходили справки про те, що незаконно розстріляні. Поодинокі науковці займаються саме цією проблематикою, то тема відкрита і тема потребує глибокого дослідження. Серед закатованих радянськими НКВД-стами чимало священиків Римо-католицької церкви, каже єпископ. Тисячі звідти не вернулись. Практично всі, які були на тих теренах, де була радянська влада, всі були репресовані. За його словами, повернути історичну справедливість взялася католицька громада. Це робить громада. Влада – нічого. Збираємо всюди, більшість – це пожертви людей, не раз доброді. Їдемо за границю, особливо до Польщі, знімаємо шапочку, стоїмо і просимо. У храмі монастиря студентки-реставраторки розписують стіни. Олександра Надольська каже, робила надписи до портретів святих і великомучеників, серед яких і колишні місцеві жителі. В принципі, це дуже цікава робота, дуже надихаюча. Це просто наново записувалось, тому що тут, в принципі, була тільки стіна з портретами і треба було наново розписати. Експонати для музею приносять місцеві. Заступниця директора музею-заповідника Тетяна Карпова каже, намагаються допомагати такій ініціативі. Маємо власні фонди, які нараховують 160 тисяч експонатів, наш історичний музей-заповідник. І, власне, ми готові поділитися інформацією, чи, скажімо, копію виготовляти. В такому плані надавати для експозиції. Музей у костелі створюють повністю за гроші меценатів. Тому, коли буде його відкриття, наразі не може сказати ніхто. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.